Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 14 березня. У студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги підготували для вас таку інформацію. Резонансна справа, судовий розгляд, невтішна статистика, харчовий секонд-хенд, акція для жінок, благодійний фонд. Двоє українських військових зазнали поранень 13 березня внаслідок обстрілів проросійських бойовиків на Донбасі. Окупанти за добу двічі порушили режим припинення вогню в зоні проведення операції об'єднаних сил. При цьому, за даними української розвідки, було ліквідовано одного проросійського бойовика та ще трьох поранено, повідомили у штабі ООС. Російські окупаційні сили обстріляли українських військових із танкових, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї в районі Авдіївки та зі снайперської зброї поблизу Мар'їнки. Усі нові громадські будівлі мають бути облаштовані сучасними системами охоронної сигналізації, зокрема, рамочними пристроями на вході до будівель із системами відеоспостереження. Про це розповів заступник міністра регіонального розвитку Лев Парцхаладзе, посилаючись на нові державні будівельні норми. Парцхаладзе наголосив на тому, що безпека людини у пріоритеті, особливо у місцях великого скупчення людей. Тому, відповідно до нових ДБН, щодо проєктування громадських будівель передбачаються посилені вимоги щодо безпеки. Це так звані рамки на вході, які унеможливлюють потрапляння до будівлі заборонених предметів та сучасні системи відеоспостереження, що дозволяють виявляти підозрілих осіб та швидко реагувати на можливі ситуації. Також у нормах посилюються вимоги до облаштування громадських закладів системами пожежної безпеки, оповіщення про пожежу та керування евакуацією людей. Вводяться і сучасні, більш надійні та чутливі системи пожежної сигналізації, що швидше визначають момент виникнення пожежі та реагують на надзвичайні ситуації. Нові ДБН вступають у дію з 1 червня 2019 року. Нардепи від Закарпаття нагадали уряду про необхідність терміново розробити порядок компенсації за встановлення газових лічильників. Із відповідним запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана звернулись народні депутати Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Про це у середу 13 березня на своїй сторінці у соцмережі Facebook повідомив парламентар Роберт Горват. За його словами, розробити порядок та визначити розміри цих компенсацій повинен саме Кабмін. При цьому закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу зазначає, що громадяни, які встановили газові лічильники у 2018 році, мають право на отримання компенсації впродовж 12 місяців, заявив Роберт Горват. В'ячеслав Брюховецький, Іван Дзюба, Мирослав Маринович та інші моральні авторитети нації, яких об'єднала ініціатива 1 грудня, звернулися до українців і закликали їх в передвиборчий період думати насамперед про безпеку країни і не піддаватися на маніпуляції кандидатів у президенти. Свою думку про те, як підходити до оцінки борців за найвище крісло країни, сьогодні висловили її представники Меджлісу. Вони пропонують шукати в заявах кандидатів згадки про те, чий Крим. У Меджлісі відзначили, дослідили висловлювання і програми кандидатів президенти і з'ясували, в понад 20 із них немає жодної згадки ані про Крим, ані про необхідність повернення інших окупованих територій. І серед цих всіх проблем, які стоять перед нашим суспільством, перед громадянським суспільством і перед владою, ми обираємо безпеку. Двічі ми зустрічалися з президентом країни, з Петром Порошенком, і це було дуже гостро і місцями не дуже приємна розмова, бо ми критикували за ті негаразди, які ми бачимо, і які зосереджені були саме на верхівці нашої влади. Але з ним можна розмовляти. Тому це один із чинників, який нас примушує, нас, ті, хто підписалися, заявити, що ми проголосуємо, ті, хто підписалися за президента Порошенка. І в першому турі, і якщо буде потрібно, і в другому турі. Порошенко стал президентом в той ситуации, когда практически армии не было. Страна была в опасности, вообще была угроза существования самого украинского государства. Казна была пуста, полностью обкрадена. В этой сложной ситуации наша страна во главе с Порошенко все-таки удалось отстоять нашу независимость, укрепить армию. Сейчас наша армия, по сообщениям разных рейтингов, находится в 17-м месте по своей потужности, по своей боевой мощи. И Порошенко во всех международных
платформах, в том числе Генеральной Ассамблеи ООН, постоянно поднимает этот вопрос, проводит активную деятельность в борьбе с нашей главной такой братской страной за укрепление независимости страны и освобождение оккупированных территорий. У Мукачеві розкрили злочин – вбивство 20-річного оператора СС, яке трапилося 25 лютого. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили двох причетних осіб. У ході досудового розслідування було встановлено двох осіб. Ними виявилися мешканці міста Мукачева віком 20 та 30 років. Щодо старшого учасника злочину, це мешканець міста Мукачева. Наразі він затриманий, перебуває під вартою. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Тобто розбійний напад, вчинений організованою групою осіб із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. За це йому передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Щодо іншого співучасника злочину, 20-річного мукачівця, то йому інкримінують умисне вбивство з корисливих мотивів та розбій, вчинений організованою групою осіб із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Тепер зусилля правоохоронців спрямовані на встановлення його місцезнаходження. Вирішується питання про оголошення у розшук. Та наразі нашим журналістам із власних джерел стало відомо про те, що підозрюваних у вбивстві хочуть сховати у лікувальних закладах і таким чином зробити все, аби затримані уникнули відповідальності за вбивство. Громадський стежить за перебігом подій і закликає не допустити безкарності за страшний злочин. Суди у справі вбивства 19-річного Володимира Вереша у селі Горонда тривають. Крім розгляду справи умисного вбивства, проводяться засідання і за фактом хуліганства. На якому етапі наразі служителі ФЕМІДи, розкаже Євгеній Пасічник. Вже більше року Мар'яна Вереш добивається того, щоб винні у вбивстві її 19-річного сина Володимира були покарані. Її син заступився за друга, в результаті чого загинув сам. На лаві підсудних Василь Шпенек, саме його наразі підозрюють у позбавленні життя Володимира. 14 березня у залі Мукачівського міськрайонного суду продовжили допитувати свідків. Все закінчилося, я підбігаю і дивлюся, Володимир Вереш лежить на обочині. Я одразу Володимиру Верешу допомагати. Тут десь через 15 секунд Андрій Анненко підбігає. Ми його взяли і понесли до Паші Кореницької двір. Там ми йому допомагали, потім Володимира Вереша батько прийшов і мама. Також під час засідання допитали і обвинуваченого у вчиненні злочину. Я не можу точно сказати. Кого дитину ударив? Я ж бачив Лешко, що Вереш колег дав його кулею. А я не бачив після того, хто його бив. Я ж побачив його прилежачого, коли він вже лежав. Підозрюваний каже, що хто наносив удари вбитому юнаку, не бачив і свою причетність не визнає. У ході попередніх засідань також допитували свідків, які до слова виклики до суду ігнорували. Примусово змусили, тому що свідки багато раз не з'являються. Розгляд іде вже судовий до завершення, але подають захисники багато клопотань, не знаю, як на це відреагує суд. Неодноразово ми приходили, був по один свідок, і неодноразово ми чекали, і зато так відкладуються, відтягуються, розтягуються всі судові засідання. Сторона захисту підозрюваного подала до суду декілька клопотань. Просять дати дозвіл допитати підозрюваного на поліграфії, отримати доступ до телефонних дзвінків та провести судову медичну експертизу. Стороною захисту було заявлено та судом задоволено ряд клопотань про доповнення судового слідства. Також колегія суддів задоволила клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно обвинуваченого строком на 60 діб, а саме 12 травня 2019 року включно. Паралельно у цій трагічній справі тривають судові засідання, але з іншою кваліфікацією. Олегу Верешу інкримінують хуліганство. Паралельно йде справа по цій же ситуації з Верешом Олегом, який обвинувачується по статті 296, це хуліганські дії, хоча це мало бути об'єднане судове засідання. Родина загиблого сподівається на справедливе розслідування та покарання для винних.
Уряд передислокував підрозділи повітряних сил Збройних сил України з Мукачева в Павшину і Старокостянтинів. Кабінет міністрів затвердив розпорядження про передислокацію військових частин повітряних сил Збройних сил України. Відповідне розпорядження опубліковано на сайті Кабміну. Зазначається, що цим документом уряд розробив важливий крок щодо забезпечення ефективної протиповітряної оборони України з метою підвищення обороноздатності держави. У Кабміні додали, що це дозволить розширити бойові спроможності повітряних сил України в загальній системі протиповітряної оборони. Юлія Тимошенко закликала парламент не підвищувати пенсії та не виплачувати компенсації пенсіонерам до виборів, а також призупинити монетизацію субсидій. Лідерка «Батьківщини» переконана, говорити про виплати найбіднішим українцям варто починати після завершення президентських перегонів. Соціальні ініціативи президента та уряду вона назвала втручанням у виборчий процес та пообіцяла підняти проти них громадськість і Міністерство внутрішніх справ. Нині Тимошенко збирає підписи, аби ініціювати позачергову сесію Верховної Ради, щоб призупинити виплати пенсіонерам та видачу субсидій живими грошима. І на позачерговій сесії прийняти всі необхідні рішення, що виплати з бюджету, спеціальні виплати, будуть зроблені, але після 21 квітня, коли завершаться президентські вибори. Це стосується і монетизації субсидій, і доплат до пенсій, і спеціальних виплат по 1000 гривень з фонду «Турбота». Буде справедливо, якщо люди отримають всі ці гроші, але зразу на наступний день після завершення президентських виборів. І наше завдання зараз – підняти і громадськість, підняти і силові структури, а в частності це може бути Міністерство внутрішніх справ. На Закарпаття з робочим візитом до 80-ї річниці Карпатської України прибула віце-прем'єр-міністр Івана Климпуш-Цинцадзе. Віце-прем'єрка торкнулася різносторонніх питань, зокрема освіти, національних меншин, області, об'єднання церков тощо. Детальніше у сюжеті. На заходи до 80-ї річниці Карпатської України на Закарпатті перебуває віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Івана Климпуш-Цинцадзе. Відзначення для пані віце-прем'єр-міністра не чуже, адже її діда свого часу радянська влада вважала зрадником. Він виступав за возз'єднання Карпатської України з Великою Україною. І щоб скомпрометувати його тоді, як і сьогодні, методи ті самі. Той самий цинізм і ту саму неправду ми бачимо сьогодні, тоді, коли Російська Федерація активно не сприймає закликів усього світу, включно вже з учора з Організацією Об'єднаних Націй, до визнання наших моряків, які були захоплені незаконно в Керченській протоці, до визнання їх як військовополонених. Івана Климпуш-Цинцадзе не вминула увагою і актуальних для регіону питань, зокрема ситуацію довкола освіти національних меншин. Вона зауважила, що Україна працює над відтермінуванням реалізації статті 7 закону про освіту до 2023 року. Мовляв, потрібно більше часу для розробки методології та підготовки вчителів. З української мови в Берегівському районі Закарпатської області 70% випускників не змогли скласти іспит з української мови, яка є єдиною державною мовою в Україні, принаймні на базовому рівні. Це означає, що ці діти є мають набагато обмеженіші можливості в порівнянні з іншими випускниками. Також Івана Климпуш-Цинцадзе торкнулася питання об'єднання церков. Першочергово вона висловила сподівання, що напади на священників, які підтримують процес об'єднання, будуть розслідувані. При цьому, яке б рішення кожна громада не прийняла, держава захистить їх та підтримає. Неготовність Російської православної церкви прийняти даність, що українці, громадяни України, які живуть на території Закарпаття, не насправді є частиною великої української такої спільноти, і вони хочуть бачити свою церкву, яка би служила і своєю мовою, і належала до визнаної у світі канонічної. Ми нарешті її повернули собі, церкви. Віце-прем'єр-міністр вже відвідала кілька конференцій, присвячених Карпатській Україні. У планах візит до 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади у Мукачеві. Словаки
призупинять вантажний трафік через КПП Ужгород-Вишня-Ємецьке на 5 днів. З 18 до 22 березня на пункті пропуску буде тимчасово припинено оформлення та пропуск вантажних автомобілів. Проте це обмеження не стосується пасажирських авто. Як зазначили в ДФС Закарпаття, причиною призупинення роботи на КПП є калібрування ваги на словацькій стороні. Під час робіт рух вантажівок буде можливим лише по одній смузі, яка буде позначена тимчасовими дорожніми знаками. Нічні сутички на КПП «Тиса». Подія сталася ввечері 12 березня. Обидві смуги на в'їзді в Україну на зеленому коридорі митного посту «Тиса» заблокували пасажири мікроавтобуса. Митники називають конфлікт провокацією. Про подробиці дізнавалася і наша знімальна група, тому далі детальніше. Більш ніж 4 години рух на митному посту «Тиса» був заблокований. Така ситуація сталася через те, що громадяни, які поверталися з Угорщини, відмовлялися показати речі і перешкоджали здійсненню митних формальностей. Всі громадяни на законні вимоги інспекторів відмовилися писати митні декларації, відмовилися подавати документи для здійснення митних формальностей та митного оформлення. І таким чином на законні вимоги не виконували їх і перекрили смуги руху на в'їзд в Україну по зеленому коридору. Пропускна спроможність на пункті митного контролю в ніч з 12 на 13 березня знизилася утричі, через що утворилися великі черги, повідомив Іван Борсак. Такий стан викликав нарікання з боку пересічних громадян, які їздили до сусідньої держави у своїх приватних справах. Але через декілька годин, приблизно в час 30 ночі, пост вдалося розблокувати і здійснити перевірку. На протязі робочої зміни було оформлено інспекторами 230 транспортних засобів, це по зеленому коридору, і надано 26 карток відмов у митному оформленні. Так, тим громадянам, які предоставили свій товар для здійснення митних формальностей. Для того, щоб виконати митні формальності, інспектор повинен побачити і оцінити кількісні і вартісні показники речей і прийняти рішення згідно статті 374 Митного кодексу України частини першої, а також згідно змін 2245, які були внесені 7.12.2017 року і який вступив в дію з 1.01.2018 року. Вони мають право у змінах до податкового кодексу перевозити норми товару, якщо вони відсутні за межами митної території України більше як 24 години та в'їжджають не частіше 72 годин після попереднього в'їзду. Тоді норма для цих громадян пропуску товару 50 кілограм і на суму 500 євро. Якщо ж громадяни перебувають за межами митної території менше доби або повторно заїжджають скоріше, ніж за 72 години, значить ця норма обмежена 50 кілограмами і сумою 50 євро. Щодо осіб, які відмовлялись на вимогу інспекторів пред'явити документи, чеки та придбані товари, Іван Борсак сказав наступне. То вони вже більша частина їх вже згідна, то що без подання документів для здійснення митного оформлення однозначно ніхто на території України їх просто не пропустить так. Там все за нас вже сказали, без коментарів. Вже наступного дня черги були відсутні. Інспектори працювали у штатному режимі. Файно їде, черга йде отлично. Апеляційний суд скасував заставу турку, який віз героїн через Лужанку. Прокуратура Закарпаття зазначає, що в суді довели тяжкість інкримінованого злочину, наявність підозри та об'єктивних ризиків, що вказують на недостатність визначеного розміру застави для виконання покладених на підозрюваного обов'язків. Саме через це суд постановив нову ухвалу, згідно з якою підозрюваний утримуватиметься під вартою без можливості внесення застави. Нагадаємо, 9 березня на митному посту Лужанка затримано громадянина Туреччини при спробі незаконного переміщення через митний кордон України 59 брикетів героїну. Угорці затримали закарпатського контрабандиста. 12 березня правоохоронці помітили біля села Тісакорот двох чоловіків, які поводилися підозріло. Автівку, що рухалася у бік ще одного міста, незабаром затримали. Митники виявили неподалік 6 мішків з контрабандними сигаретами, що намагалися приховати. 3700 пачок на суму понад 5 мільйонів форентів.
На КПП Тиса вилучили незадекларовані медичне обладнання. На пункт пропуску приїхав громадянин України на авто марки Mercedes-Benz Sprinter, який зазначив, що їде з Італії, де був в особистих справах. Як повідомляє ДФС у Закарпатській області, чоловік одразу обрав червоний коридор. При усному опитуванні він підтвердив відомості, вказані ним у митній декларації, та заперечив наявність у нього будь-яких інших товарів. Під час перевірки митники виявили ще й 359 штук незадекларованого медичного обладнання німецького виробництва, зокрема стетоскопи, ларингоскопи, отоскопи тощо. Медобладнання знаходилося у багажному відсіку мікроавтобуса серед інших особистих речей громадянина. Україна посіла перше місце в рейтингу країни з найвищим рівнем смертності від серцево-судинних захворювань через неправильне харчування. Цей рейтинг склали вчені Єнського університету імені Фрідріха Шилера в Німеччині. Жителі Закарпаття кажуть, купувати якісні продукти просто не мають змоги, адже щомісячні доходи змушують максимально економити. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посіла перше місце в рейтингу смертності населення через неправильне харчування. Переважно смерті зумовлені серцево-судинними захворюваннями, викликані саме вживанням неякісних продуктів. Сумну статистику на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Повідомлення йдеться, українці споживають багато хліба, солодощів, солі та вживають багато алкоголю. Натомість споживають мало фруктів, цільнозернових злаків, бобових, горіхів та риби. Ми тільки магазинне. Не знаю, так от як-то привикли, що в магазині треба брати. Невір'я, особливо, коли продають в бутилочках таких от від води, де вони їх взяли? З мусорного ящика витащили, не помили. От це от і недовір'я в цьому плані. Закарпатці кажуть, вони б залюбки харчувалися збалансовано, додаючи до раціону м'ясо, рибу, цільнозерновий хліб, овочі та фрукти. Однак дохід змушує обмежуватися у виборі продуктів. У нас вже майже вся подробка. Всі продукти і всі, все вже, наверно. А їсти треба все одно, тебе робить все. Попит дуже слабий, людей грошей нема. От, пожалуйста. Трудимося, нажами немає нікому продасти. Відмовляються, бо не можуть собі дозволити іной раз. Мало хто бере качество. Люди слабо ж заробляють і на качественний товар їм не вистає. Статистику псують іще й підробки. Жителі Мукачева кажуть, вже й не дивно, коли замість звичного смаку молока відчуваєш, до прикладу, присмак соди, яку недобросовісні виробники додають задля продовження терміну придатності продукту. Ми ж знаємо, от, наприклад, якщо масло стоїть 23 гривні, 200 грам, то це не масло, це вже ясно, що це не масло. Вот. Но з другої сторони, якщо люди тепер пенсіонери, не мають багато денег, правда? Вони тепер не можуть покупати качественний продукт, якщо уж то пошло. Однак сода не найгірше, що можуть додавати до продукту. Пестициди, гербіциди та антибіотики при експертизі також можна часто знайти в тому ж молоці. Стараємося вдома. Вирощуємо, купуємо, дивимося, що було. Більш-менш. Женуться за прибутками, а за здоров'я людей не думають. Для тих, хто дбає про своє здоров'я, пані Любов каже, щодня готує домашню, чисто екологічну продукцію і додає, покупців у неї вистачає. Сметаночка по 70-80, сало 120, яєчка по 30 десяток. Я все не можу жаліти. Слава Богу, я старенька, але до мене йдуть люди. Ще одним ворогом нашого здоров'я фахівці називають соняшникову олію. Адже в країнах, де цей продукт уже давно замінили оливковою, ляною або кукурудзяною, рівень смертності населення значно знизився. У роботі Facebook та Instagram стався збій, що торкнувся користувачів у всьому світі. Також збій зачепив месенджер Facebook та WhatsApp. Поки не зрозуміло, що призвело до збою роботи цих соцмереж та месенджерів, для компанії Facebook це найсерйозніший збій в роботі за її історію. Він тривав більшу частину дня в середу. Востаннє компанія переживала подібні проблеми у 2008 році, коли в неї було 150 мільйонів користувачів. Зараз їх більше 2 мільярдів. Компанія повідомила, що працює над вирішенням проблем якомога швидше. Головна сторінка Facebook була доступна, однак багато користувачів повідомляли, що не можуть постити. Користувачі Інстаграма ж заявляли, що не можуть оновлювати стрічку та додавати фотографії. Справжнє свято жіночності подарували в Ужгороді дружинам загиблих героїв АТО. Свій ранок жінки розпочали зі спа-процедур. Майже 30 мам відчули себе справжніми жінками завдяки майстриням краси зі Львова. А подарували їм свято священники. Детальніше у сюжеті. Масаж рук, обличчя та шиї, нові зачіски і макіяж. І ці жінки не готуються до якогось свята, вони просто насолоджуються.
Ми зробили масажики для обличчя, зробили масажі для рук, вже зробили такі стрижечки собі і чекаємо на візаж. Було таке відчуття, що хочеться починати саме так кожен ранок, ну хоча б на вихідних. Дуже було приємно. Однак всі ці жінки позбавлені найдорожчого. Їхні чоловіки – герої. Вони загинули, захищаючи Україну на Сході. Духовники благодійного фонду «Карітос» кажуть, нерідко збирають дружин героїв, аби хоч на мить повернути їх до справжнього жіночого життя. Була в нас така ідея, щоб підкреслити ту жіночість, підкреслити ту красоту наших чудових мам, жінок. Сьогодні ми дійсно попрацювали на славу. Для мене, як для чоловіка, було таким рішучим і великим доказом того, що жінки, матері наші, мали усмішки на обличчях. А зробити жінок красивими відгукнулося з десяток майстринь зі Львова. Працювали, кажуть, на всі 100. 10-та дівчинка, я думаю, буде гарнювання. Чим можу, тим допоможу. Наразі працюю руками і хочу тим і допомогти. Жінки розповідають, нерідко священнослужителі Карітоса влаштовують для них подібні заходи. Карітас нам влаштовує такі зустрічі, ну, для діток вони багато роблять, і поїздки організовують, ну, періодично, ну, по можливості теж, тому що вони займаються ще й літніми людьми. Чудові емоції, ти розслаблена, ну, відчуття таке, не знаю, ейфорія, я би сказала. Окрім процедур краси, жінок та дітей чекали цікаві розваги – фотозона, ігри з тваринками. Ну а завершили захід святковим обідом з молитвою. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі завтра, дивіться далі. Пернате царство, екзотичні птахи на Закарпатті. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте нашому телеканалу. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі!